Я коли прапор повісила, я аж тут сіла отак от на підлогу і так плакала. Олена показує своє невеличке кафе в Бразилії. Раніше жінка проживала в Києві, а до російського вторгнення 2014 року в Іловайську на Донеччині. Коли все почалося, у серпні 2014 року моїй дитині було 11 років на той момент. Я взяла турбинку, склала речі, і ми поїхали. Спочатку по родичах поїхали, потім пізніше облаштувалася у Києві. У лютому минулого року, коли почалася велика війна, жінка якраз була на 7-му місяці вагітності. Евакуюватися відразу не вийшло, сім'я вирішила народжувати в Україні. І тільки коли малеча підросла, поїхали. Бразилію обрали не випадково. В мене це вже вдруге. Тому для мене чим далі від Росії, тим я спокійніша. Розумієте? Загалом у Бразилії зараз перебувають менше 500 українських переселенців. У чужій країні вони можуть отримати гуманітарну візу чи дозвіл на проживання. З цими документами українці можуть вільно працевлаштовуватися. Коли українці звертаються до федеральної поліції, вони отримують документ, що дає такі самі права, як і іншим біженцям у Бразилії щодо працевлаштування. Тобто вам навіть не потрібно чекати на пластикову картку. Не потрібно чекати, поки ваше досьє розглянуть, нічого не потрібно. Вийдете в поліцію, отримаєте протокол, що ви подали документи, і з цим протоколом можна відкривати рахунок у банку, оформляти трудову книжку, можна відкривати приватне підприємництво. Важливо зрозуміти, що знайти роботу в Бразилії досить складно навіть місцевим. Українцям ще складніше, адже основна проблема наших переселенців – незнання португальської мови. Некваліфікована робота, яку можна знайти без знання мови, дуже погано оплачується. Тобто, наприклад, мінімальна зарплата – 1300 реалів. Щоб орендувати невелику студію Сан-Пауло, не на самому краю міста, потрібно приблизно 1500 реалів. Звісно, у Бразилії є і сайт з працевлаштування, і різні агенції, і групи у соцмережах, де публікуються вакансії. Проте, чи не найшвидший спосіб знайти роботу, кажуть місцеві, це запитати друзів чи просто походити по різних закладах біля дому. У Бразилії найголовніше, щоб влаштуватися на роботу, це мати знайомих. Не в тому плані, що скрізь корупція. У нас просто так суспільство працює, що люди один одному довіряють. І при цьому разом вони працюють добре. Це не означає, що серед двох претендентів оберуть слабшого. З працевлаштуванням нашим переселенцям допомагають і місцеві компанії. Інколи оголошують набір українців до себе на роботу. Часто це різні заводи. А деякі бразильські штати навіть відкрили програму для українських вчених, аби науковці могли далі спокійно працювати над розробкою своїх проєктів. Вони відкрили можливість приїзду українським вченим, повністю оплатили їм квитки. Ці стипендії легко отримати. Але людей приїхало не так багато. Наскільки я знаю, приїхало 15 людей. Олена в Бразилії вирішила продовжити свою справу. У Києві у жінки було власне невеличке смузі-кафе. І в чужій країні вона відкрила таке ж. З документами та приміщенням допомогли місцеві волонтери. І тепер Олена продає бразильцям незвичні для них напої. У Бразилії вони п'ють сок. Вони знають, що таке сок, що таке смузі. Навіть слова такого смузі вони не знають. Тому це дуже цікаво. Ця ніша, вона вільна. І ми вирішили спробувати. А в асортименті є чимало різних смузі. Є лимонад, фруктові, овочевий фрукти. Один з них борщ. Я кажу, що це наша українська національна страва. Проте слід зрозуміти, що в Бразилії працевлаштувалося небагато українців. Усе через незнання португальської. Олена зараз вчить мову, а поки спілкується з клієнтами через різні перекладачі. Каже, бразильцям до вподоби її смузі. Вже з'явилися постійні клієнти, і вони приводять своїх друзів.